Це 5-річна Анастасійка з мамою. З самого ранку, попри дощ, поспішають в садочок. Після довготривалої перерви дошкільні заклади Ужгорода нарешті запрацювали. Радості. Скажи, кого ти зараз будеш зустрічати там? За ким ти скучала саме більше? Дениску. Дуже добре, бо діти дуже заскучили. Вже на цих майданчиках вже всі обходили, облазили все. У дворах дітей теж дуже багато граються. І діти заскучали вже за садочком. То вже за друзями вже каже, обніматися будемо, аж не знаю як, що задушимо друг друга. Так що надіємося, що все буде добре, та й будемо ходити. У садочку відкрили кілька входів, аби уникнути скупчень. На одному дітей зустрічає вихователька, на двох інших – медсестри. Привітно зустрічаємо рано діточок, перевіряємо температуру дітей, беремо довідку, довідка має бути відповідно з того числа, з якого дитинку приймаємо, відмічаємо, в нас є реєстр, відмічаємо температуру 4 рази на день, через 4 години. Сьогодні в нас 4 дітей, має бути ще 5 дитинка, але в зв'язку з тим, що справки, щоб справки батьки взяли, я думаю, що з завтрашнього дня більш-менш помаленьки. Дітки соскучилися за садиком, так як і ми за ними. Міряємо. 36 і скільки? Не знаєш цифри читати? І 8. Підготовлені у нас тільки старші і середні групи повідвідують дитячий садочок. Відкриті у нас 3 входи. Приймаються на дитячих площадках повинні. Ну, оскільки сьогодні дощ, ми мусимо їх при вході в приміщення приймати. Коври в групі забрані. Ну, це все, що відповідає санітарним правилам. Іграшки тільки такі, які можуть оброблятися. При вході в групу обов'язково є коврики, які змочуються дезрощеном, ну, по мірі необхідності, щоб ноги витирати. Дезасоби на кожній групі є, рукавички у всіх є, маски теж у всіх забезпечені. Зрошування і дезінфікування кожних 2 години. Це няні всі проінструктовані. Ну, а вологе прибирання так, як потрібно, 3 рази на день. У перший день дітей у групах небагато – 3-5. Хочу я садочок. Чому дружимо? І грати на вулиці. Кончав. Навчально-виховний процес організували згідно санітарно-гігієнічних норм. Першочергово у нас йдуть індивідуальні набори для художньої діяльності, аплікації так само. За попередні 2 дні, понеділок і вівторок, ми проводили детальні інструктажі з усіма працівниками садочка про їхні дії під час карантину. Організація освітнього процесу з дітками проводиться з дотриманням дистанції. Цей вид роботи дозволяє. Це якби організоване заняття. Максимально дітки мають проводити час на свіжому повітрі. Але сьогодні вони в групі, так як погода цього нам не дозволила. Загалом у садочку 13 груп. 5 з них наразі відкриті – це середні і старші. Із 320 вихованців за списком о 9 ранку присутні 10 діток. Очікували хоча б 20. А вже з понеділка передбачають достатнє наповнення груп, адже потрібно батькам виходити довідки та організувати дітей.